18 годині проведе тренування григоріївками. Так, домовились? Домовились. Для тих, хто сьогодні вперше, у нас тут існує певна орендна плата, тому з організаційних питань можете до мене підійти після. Представтесь, пожалуйста. Мене звати Неля Агапова. Ми сьогодні знаходимося в манежі стадіону Ворскла, і сьогодні у нас пройшла тренування громадської організації Running Club Полтава. Це громадське об'єднання любителів бігу. Ми запрошуємо полтавчан приєднатися до нашого громадського об'єднання і залучитися до здорового способу життя. Як вас знайти можна? Ми на сьогоднішній день представлені в соціальних мережах, у нас є відкриті сторінки. Також у нас є юридична адреса, це місто Полтава, вулиця Сінна, 2/49, це готель «Київ». Офіс 217. В соцсетях, як в соціальних сетях наша сторінка називається Running Club Полтава. Так і називається. Так і називається. Там указані контактні номери, будь ласка, приєднуйтеся. Дякую большое. Добрий день. Добрий день. Мене звати Павло Геннадій. Я також являюсь любителем бігу, і для мене це чудова нагода потренуватися в такому прекрасному залі. Не завжди виходить на вулиці тренуватися в зв'язку з погодними умовами. Буває сніг, буває дощ. А тут завдяки таким прекрасним людям, прекрасним тренерам є можливість потренуватися. Зараз ми тренуємося вранці, планується також тренування ввечері. І от потренувавшись вранці, маю бадьорий настрій на весь робочий день. Запрошуємо всіх бажаючих приєднуватись, всіх любителів бігу і тих людей, які готові дбати про своє здоров'я. Дякую. Я хотіла б представити людей, які є співорганізаторами Running Club Полтава. Це люди, які займаються професійно бігом, які готуються до спортивних змагань, до марафонів, які пройдуть в місті Харків і в місті Київ. І ці люди виявили бажання об'єднатися, організувати клуб. І це громадські діячі міста Полтава, які мають можливість підготувати тих людей, які планують взяти участь у полтавському напівмарафоні, у харківському марафоні і в марафоні, який буде проходити в місті Київ. Будь ласка, Кербут Дмитро і Григорій Юхамець. Я думаю, декілька слів. Ну що, ми приглашаємо всіх, щоб вместе з вами прославить наш город Полтава как беговой город, чтобы в наших марафонах, которые будут проходить в Полтаве в сентябре месяце, участвовало как можно больше местных жителей. Всех вас ждем, пожалуйста. Да, приходите на наши тренирования, начинайте менять себя сегодня. Час працюй не на вас. Понятно, начнем с себя. Спасибо. Да. Пожалуйста.